Полковник, особовий склад призовників міста Києва та Київської області для урочистої відправки у війська вишикуваний. Бажаю здоров'я, воїни! Ми бачимо, що відбувається в нашій Україні, і настав той час, коли всім нам потрібно бути готовим. У батальйоні багато молодих хлопців, киян, які нещодавно хтось працював з них з вами на підприємствах. Я хочу побажати вам доброї і легкої служби, побажати ніколи не перебувати під обстрілами на блокпостах, не бачити палаючої техніки і не чути над головою свисту куль. Скучати будуть. Люба людина скучає за домівкою, люба людина за матір'ю скучає. Але хто, як не ми. Слава Україні! Героям!